Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. З вами програма «Добрий день, ми Запоріжжя». І в цій студії ми говоримо про важливі, цікаві новини Запоріжжя, України та світу. І сьогодні я рада вітати з нами у студії наша нова гостя. Це Катерина Сиваш, комунікаційниця благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Доброго дня. Також ще одна нова гостя – це Тетяна Дроботя, маркетологиня. Добрий день. Та Юрій Юрченко, продюсер телеканалу МТМ, фронтмен гурту «Хотів почути «Хорт». Ще один новий гість. Ну, насправді, для людей, які полюбляють серфити по нашим соціальним мережам, наші сьогоднішні гості є відомими і приємно їх побачити вперше в нашій студії. Так. Дякуємо за запрошення. Дякую, що прийшли. Ти ж розуміла, що всі плани твої сьогодні, все те, що ти думала про сьогодні говорити, що воно трошки ламається, тому що сьогодні одна топ-новина дня. Байден у Києві. Все. Ніхто цього не очікував. Ніхто не очікував. Ну, я сьогодні тільки зранку читала про те, що там проговорювалися якісь плани, як би він міг з Польщі приїхати сюди, чи якось там таємно. Чи поїде наш президент до Польщі, щоб ним зустрітися. Так, і отак от все. Мені це одразу написали знайомі, і я так розумію, що українці вкладають в це якийсь свій великий сенс. Як ви думаєте про це насправді? Що це може означати до України, що Байден до нас завітав? Ну, це означає тільки одне, що це символ перемоги, бо президент однієї з найсильніших країн світу не заїжджає, знаєте. Так, просто так. Так, просто. Куди б мені сьогодні поїхати? А давай я поїду до Тобто, Київ. Ідея вікенду для романтичного вікенду з дружиною. Шампанське ще готувати, відкорковувати ранувато, але, в принципі, можна бути більш впевненим в нашому майбутньому і економічному, і все те, що стосується війни. Так, і в підтримці після війни. Тому це прям сьогодні це новина, знаєш, як вісник весни і вісник перемоги нового життя. Так, це правда. Ну, і цікаво те, що він отак от приїхав за, ну, менше тижня лишилося до такої от дати. Ну, ми знаємо, що наш ворог так досить прив'язується до таких дат. 24 лютого вже чесно, рік. Не тільки наш ворог. Ми взагалі, які в нас є пунктики по датах у всіх. І от я як маркетолог теж точно можу сказати, що люди прив'язуються там до якихось обставин, якихось цифр, ну, полюбляються. А коли ти там задумуєшся про якусь там секретну нумерологію, що щось там може, якщо цю цифру додати до цієї, а потім змішати, то взагалі можна надумати таке в голові півночі не спати. Ну, просто сьогодні красива дата, насправді, 20.02.23, так? Ну, 20.02 це також дещо там дзеркально відбувається. Тому Байден не приїхав, це таку красиву. Я думаю, що він також там, мабуть, у своїх нумерологів проконсультувався. Ми думали, понеділок. Да, це ж не просто так, звичайно. Я думаю, що, звичайно, ось візит такого лідера, це для мене, по-перше, це про те, що встановлюються такі добросусідські відносини, тому що ми ж пам'ятаємо цей візит Зеленського, який прогримів на весь світ. І це як коли ми в гості ходимо, і потім є такий візит-відповідь, тепла зустріч на теплу зустріч. Для мене це, в першу чергу, ось такий знак, що це вже щось про дружбу країни на якомусь такому рівні постійної підтримки, і про те, що вже було оголошено там про певні пакети допомоги там на 500 мільйонів доларів, ці речі. Тобто вже є певні результати. Думаю, що також це стане таким каталізатором для інших європейських країн і лідерів залучатися в першу чергу до військової допомоги. Ну і плюс ми бачимо, як активно зараз почала надходити військова допомога, власне, техніка. Вже і всі країни підключилися до того, щоб там свої відправляти і різні системи, і БМП, і танки. І, ну, розуміємо, що за такої підтримки просто, ну, немає права програти. Я більш того скажу, що зазвичай такі люди не приїжджають з пустими руками, і ми вже через пару годин дізнаємося, що ж він нам привіз. Ну, як нам. Ну, знаєте, що я помітив? Для Русні, звісно, там буде такі якісь вітання, і да, тому чекаємо, що там буде. Може літак? Може нарешті літак? Катя каже, там 500 мільйонів. А я вже помітив, що навіть давно вже в пабліках на слово «мільйон» навіть не реагую. Ось коли пишуть про мільярди, такий, о, ні, ну це вже серйозно. Ну, тому що, в принципі, ми звикли, що насправді дуже велика допомога. Це дорога штука. За 30 років скільки разів до нас приїжджав президент Америки? Я не пам'ятаю. Це хороше питання. Треба буде підучити історію новітньої України, але цього це було... Ну, якщо і було, ну, можливо, один-два рази, а може не було. Такі експерти зібралися, що ніхто не пам'ятає. Політичні. А мені подобається, що рік тому вони радили нам копати траншеї,
А угу. Тепер сама перша особа. Ну і це ж була вся ця історія з виїздом в посольстві і Сполучених Штатів Америки. Ці там умовні 3 дні чи 3 тижні. Я навіть не вірю, що ми зробили такий просто неймовірний шлях за цей рік. От чесно, якщо згадати просто по подіям, скільки їх було, ну мені здається, як за 10 років просто. От, наче це було дуже сильно давно. Да, так, і конспірологи одразу ж сьогодні будуть казати нам про те, що це світ великої політики, тому що там же ж... мені подобається, як це нова пісня про Євробачення. Маленький чоловік, який погрожує всім ракетами, вирішив теж на днях виступити перед своєю зомбованою аудиторією. І ось цей крок, що американський президент буде там на день чи на два раніше, мені здається, це теж в цьому щось закладено. Ну і також цікаво, що сьогодні, ну особливо в Києві про це пам'ятають, і також пам'ятає про це вся Україна. Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Власне, я пропоную подивитися невеличко. У нас є нарізка подій, які відбувалися 9 років тому вже. Власне, так це все відбувалося. Пам'ятаєте те, що було 9 років тому, як, де ви тоді були і як тоді спостерігали за цими подіями?
Так, я дуже добре пам'ятаю цю зиму, тому що я особисто на початку Революції Гідності доєдналася до цих процесів, і для мене це якраз про становлення того типу людини, який сьогодні у Бахмуті на передовій, який сьогодні звільняє окупований Херсон. Тобто ось ця сміливість, ось ця наповненість відчуттям того, що ми все здолаємо, і покласти життя, це справді воно того варте. Ось саме в той момент ми вперше почали відчувати ось такі настрої. І я переконана, що на той момент це, звичайно, була історична подія, яка повністю визначила курс країни, і вона визначила курс нації на багато років вперед. Адже ми сформували саме ось той тип громадянина, який здатний покласти життя за свободу своєї держави. Країна прокинулась, власне, тоді, і багато хто говорить, що саме незалежність, вона тоді і настала, коли почалися оці всі протести, коли, ну, країна почала відмежовуватись від Росії, яка постійно якось намагалася собі. Ну, звичайно, ми почали виявляти себе активно як громадяни. Тобто нам не давали цього через мирні способи, такі як референдуми, такі як постійні відкриті вибори. Так? І залишався лише ось такий великий вільний спосіб показати, який перетворився, відповідно, на цю, ну, можна сказати, навіть трагедію. І через те, що була заборона бути громадянином демократичної держави у стандартизований спосіб, нам прийшлося йти іншим шляхом. Ну і досі ми, можна сказати, тораємось дуже непросту доріжку до незалежності. Ну і насправді також мені завжди, коли я спостерігала і тоді за цими подіями, і зараз, що, ну, не дивлячись на те, який був тоді, навіть після того, як Україна стала незалежною 31 рік тому, все одно був вплив Росії, і це не завадило багатьом людям зростати саме свідомими українцями, які знають, чого вони хочуть, що вони хочуть жити в незалежній країні без того світу. Я пам'ятаю, десь там кілька тижнів вже відбувались події. Я зовсім там по іншим справам оказався, саме був, приїхав до Києва. Ну і в принципі, коли там вже був більш-менш вільний час, ми, звичайно ж, зі своїм знайомим пішли туди подивитися, що взагалі відбуватися, щоб, ну, зрозуміти. Я ось перший кадр, який я там побачив, коли вийшов кремезний такий чоловік, в якого як захист використовувалися такі товсті журнали, які вони навколо себе обертали, закріпляли їх скотчем, і саме це допомагало їм якось так витримувати, тому що, ну, з кійками ще йшли тоді спецпризначенці, і в нього ноги, руки були обмотані цими журналами, вийшов такий люди з кастрюлями на голову. Так, так. Там все, що йшло в хід, в принципі, все це і боронило саме на той час Майдан. Як часто буває в історії, драйвером багатьох подій, пам'ятаємо, що все ж тоді почалось зі студентства. Ручка. Янек зламав ручку. Так, і студентство, яке тоді розігнали. Тому, в принципі, молоді люди, яким було небайдуже. Я чомусь іноді не розумію, чому зараз ті ж самі молоді люди продовжують, якщо дивлячись там на брати чарти платформ цифрових, чому вони до сих пор можуть слухати і деякі виконавці з'являються російські в наших чартах, а це думаю, інше це питання. Люди. Це не молоді люди? Я думаю, що це навпаки люди десь 35+. От мені так здається. І їх тягнуть теж. Да, що це така звичка більш звичайна. Але цифрові майданчики більше до молоді схильні. Вони так, ну, здається. Так здається. Це ще молодь. Просто ці люди вже ж виросли. Ні, і вони вже це мали всі ці технології. Ні, ми умовно. Ми там, як кажуть, я завжди там проти ейджизму, ми умовно там поділяємо. Ні, плюс-мінус. Я це розумію. Просто якщо говорити, якщо раніше, навіть ще 10 років тому, звичайно, ми могли орієнтуватися на вік і технології, тому що тут була більш чітка прив'язка. То зараз ми вже виросли ціле цифрове покоління. І люди, яким зараз умовно 35-40 років, мені здається, так само вже володіють всіми технологіями. На жаль, так. І є просто, знаєш, якісь люди, які просто хочуть чути російські слова в піснях, наприклад. Вони можуть не навіть у сенс не вкладатися, просто вони не хочуть, наприклад, слухати англомовні якісь пісні. І я от бачу саме в цьому. Тому що у нас вже немає такої прям реклами і контенту російськомовного. Тобто вже більшість людей, по-перше, ми почали створювати самостійно, да, цей контент. А по-друге, я думаю, що це просто якийсь такий, знаєш, просто інерція, яка ще рухається. І коли там я теж бачу, я сама заходжу в Apple Music, дивлюсь. Я думаю, що це просто, ну, не так швидко. Не так швидко, як ми б хотіли. Тобто ти тут, можеш давайте скажемо, не йде мова про мову, як би це не звучало. Так. Йде мова про контент. Да, мова про звичку сприймати контент на певній мові. І для того, щоб ти відмовився від цього, треба знайти
знайти, ну, наприклад, якихось, ну, для мене я дуже багато дивилась Дудя до війни. А потім, коли я побачила Бучу, наприклад, я просто перестала, я не змогла сприймати на російській мові, в принципі, нічого. Але мені потрібен був час для того, щоб знайти нових інтерв'єрів, або, може, нашим трошки розправити крила і зробити якийсь більш великий контент. Тому це просто питання часу. Але, знаєш, от я зараз подивилася відео, і я в перший раз, ну, знаєте, в цьому році я подивилася на події 9 років тому вже з іншого боку. І, знаєте, ми завжди, от ще рік тому, тобто 8-ма річниця, ми сприймали це як історію, що так, на жаль, ці люди загинули, вони віддали своє життя за Україну, це історія, маємо їх пам'ятати, а тепер ти дивишся і розумієш, що це було, ну, по суті, початок. Ну, початок того, де ми живемо зараз, і ці люди, як оці первопроходці, як ці люди, які 24 лютого зустрічали ворога, да, там на півночі, на півдні, а це десь так само, і ти просто, знаєте, десь, ну, трошки в тилу дивишся на це і розумієш, що це твоє життя, це твоя історія. Навіть якщо нас не було на Майдані, ми зараз тут в Запоріжжі переживаємо плюс-мінус такі самі емоції, особливо в березні. Ну, так, нам довелося це прожити. Ну, і нам, у нас були тут теж свої події, теж свій Майдан, теж свої так. герої, які вийшли першими. Теж і антимайдан, пам'ятаєш, яких яйцями так, закидали, так, теж згадували цих героїв. Теж люди, які потерпіли тоді від правоохоронців, теж люди, які вийшли відстоювати, не побоялися. Ну, тобто, в принципі, тоді своя історія складалася. Ну, і у нас у лютому так багато таких подій, які, ну, важливі для нашої країни. І вчора також відзначався День державного герба. І, власне, такий меморіал встановили у Запоріжжі. Він був встановлений за ініціативи головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, командувача військ оперативно-тактичного угрупування Запоріжжя Сергія Літвінова. Ну, і також з різних громадських організацій люди також долучалися для того, щоб це можна було втілити у життя. Можемо подивитися фото, як, власне... Це на в'їзді в місто, так? Десь. Так, по-моєму, ну, десь там. Бо я так локацію не знаєш, дуже пізнаю. Я думаю, ми згодні в кожному куточку навіть нашого району поставити тризуб, і це від душі, насправді, ну, особливо так. після я перемоги. Я думаю, що у людей зараз навіть є потреба візуалізувати любов до своєї держави. Тобто, так, коли, ну, ти їдеш ти в'їжджаєш місто, місто, і ти бачиш, прапори, що ось ти в Україні. Це мене з перших, мабуть, ну, з тих процесів, які ми говорили, починалися. Мені здається, Шевченківський, так, район, щось так дуже схоже, мені так за... Я приблизно щось так розумію, що щось на Шевченківський схоже. Десь, я теж так думаю, да, що да, це збоку. Десь як їхати до нашого аеропорту, щось так дуже схоже. І дуже символічно, бо це один із стратегічних напрямків оборони міста. Так. І тому це... Я думаю, підтвердив би наші з вами слова, якщо був якийсь фахівець, майстер з тату, він би сказав, що мені є, що це одна зараз буде з найпопулярніших. Ну, і вона була, і є. У мене є подруга, яка в Неболоті татусованому Запоріжжі, зараз окремий розділ, це патріотичні татуювання, і це, мені здається, після війни буде навіть така тема для дисертації з культурології, взагалі з дуже великої кількості соціальних наук, тому що справді ось це бажання показати, що я українець або українка, показати, що я свою країну люблю. З орнаментом, вишиванки зробити. Я собі також зробила патріотичне тату, коли почалася війна. І покажіть. Це було мабуть не перезнягати. Хоча б на яку тематику. Ну, тут квіти, такий револьвер і напис незламно, як про державу. Так? Тому що в той момент ти не знав, як куди себе подіти, як докласти, так, показати, що я також в ці процеси залучена, і це був один із способів. Ну, процес тату, тож треба тільки почати, а далі там зупинитись неможливо. Ой, уявіть, як це важливо для людей, які зараз перебувають в тимчасовій окупації, і також, ну, я думаю, в будь-якому разі є люди, які чекають, що от зараз звільнять території, і вони от щось таке зроблять, ну, як нагадування собі, в першу чергу, про те, що вистояли, змогли, і про те, що ми українці. Ну так, і тризуб – це символічно, тому що багато з чого в історії саме було пов'язано. Це і стосується і грошей, і історії, і взагалі як ознаки країни, України, саме тризуб, він є символічним. Тим більше, що, пам'ятаєте, дуже багато дизайнерів розбирало саме тризуб на слово «воля», шукало якісь свої там окремі значення саме цього символу. А для військових, мені здається, що це саме та пика, на яку можна, як то кажуть, наколоти свого ворога. І тому мені здається, що це додає наснаги нашим воїнам. І а мені приємно, що цілі індустрії просто, знаєте, з'являються. Ну, от ви можете собі уявити, щоб до війни українці так масово там хотіли зробити якесь татуювання?
Тобто, ну, мало того, що ми створюємо і підтримуємо малий бізнес, да, прямо всередині країни, так ми ще й хочемо прям саме ідентифікуватися, наприклад, за кордоном або через там, ну, серед якоїсь групи людей. Ми хочемо, що ми саме українці. А мені зайдіть в Інстаграм, і в шапці у кожного написано українець, українка. Ну, цього ж не було ніколи. Ну, і це дуже приємно. Зараз ми стало приводом для гордості. Одягу, аксесуарів, взуття, всюди можна знайти або написи, всі ціла нам, не знаю, ці такі крафтові виробники там різних брошок, будь-чого, щоб що можна було прокричати. Держава там створила портал Brave.ua для продажу українських товарів, куди можуть, в принципі, будь-які українські виробники податися і продавати. Да, тобто нарешті ми дійшли до того, що держава рекламує українські локальні продукти. Це дуже великий шаг вперед. Ну, а ви бачили ще з останнього? Останній кліп Сем Сміт. Сем Сміт – це відомий британський знаю, він виконавці. Дуже вразив цього року, тому що я пам'ятаю на початку кар'єри, він так змінився, що вона, як його не впізнав. І що, ну, так, він трошки погладшав, я розумію. Так, він же не такий красивий, але кліп… Ні, я його не за красоту любив, а за його пісні. Ну, я, як дівчина, хоч він і… В общем, так, не, і що, це і що там з кліпом? У нього вийшов альбом, і я думаю, що це буде… Він взяв вже декілька гремі за цей альбом, і на головну пісню, по-перше, відео зняла українська режисерка, а по-друге, там 6 образів в цьому відео, і всі 6 образів робив український дизайнер Іван Фролов. Так що, ну, я вважаю, що це дуже великий шаг вперед. Чому я це згадала? Тому що коли на вихідні Лукашенко приїжджав до Путіна, там зробили таку фотожабу, ну, типу, ну, обличчя, в общем, там такий в рожевому, там все, і Лукашенко, і, ну, в общем, із цією піснею, там, де співається, що я тут прийшов на дружбу водити. Це дуже смішно, правда. Ну, якщо так, це треба знати бачите контекст. Так, да, хочете, я вам скину це відео, вставимо. Так, добре, добре. Ну, я думав, ти скажеш, що в новій частині Аквамену буде Аквамен з тризубом. А можливо. А ще, ще не вечір. Ні, ну там кажуть, що там ж одна з героїн, це ж колишня того, як і в чорта хотів сказати дуже швидко вам. Кажуть, що може і не бути нової частини Аквамена, насправді. Тому що там є, з ким розводився Джек Воробій, як звати актрису. А та скандальна. Так, да, так. І кажуть, що вона ж приймала участь у цій франшизі, і кажуть саме, що можуть кенселити. Саме за її токсичність, так звану, може взагалі не бути продовження цього фільму. Це так, відволікаючись від теми. А от це бачиш, піар як впливає? Ну, як то кажуть, в сучасному житті взагалі це... Зараз взагалі навіть з точки зору піару і соціальних мереж повністю змінилася структура шоу-бізнесу. Якщо раніше було достатньо, ну як достатньо, якщо ти був талановитий і маєш певні ресурси, це тебе штурхляло до шоу-бізнесу, зараз, в принципі, ти можеш писати посередні пісні, а потім їх просто купувати у професійних авторів, але мати дуже потужну команду твоїх однодумців, маркетологів. Ні, ну просто можна з командою класних маркетологів та таргетологів будь-яке, як добру пісню, так і не дуже розкрутити. Ну, от одна пісня. Я бачу по твоїм очах, що ти хочеш одну пісню пригадати. Якийсь барактар. Тому що вона мені, до речі, потрапила як реклама в Інстаграмі. Її запушили як реклама, розумію, о, хтось вирішив повернутися до шоу-бізнесу. Ну, власне, я маю на увазі пісню Потапа, яка вийшла днями, пісня, про яку він присвятив волонтерам. Ну, тут дуже цікаво його пост в Інстаграмі, який він написав, про те, що стільки неймовірних пісень написано для наших воїнів, їх мам та родина, але жодної для тих, хто допомагає створювати надійний тил наших волонтерів, і от він їх так розхвалює. А потім, власне, ми бачимо пісню. Я пропоную побачити фрагмент, і думаєш, в ньому, ну, давай. В ньому якраз фраза, яка, ну, найбільше обурення. Я, до речі, не спочатку звернув на цю фразу саму увагу. Давай танцюй, мала, давай танцюй, мала, дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була, ой, мама не пита, з ким була, і де ночі провела, я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила. Там пала жертвою Рими наголосно слово бійцями, ну то таке. Слухай, у мене іспанський стид, я не чула цю фразу. І, ну, ну, саме її зараз частенько розбираються. Просто для мене людина, що волонтерила з перших днів війни, ну це взагалі виглядає як образа, особливо від людини, яка, ну, якщо політкоректно сказати, виїхала в Іспанію, а хочеться сказати трошки інше слово, на зе починається. Так. В общем, і да, просто, і тепер я зрозуміла, чому так багато хейту. Ну, я її побачила вже в контексті саме
обговорення такого, як ну це неповага до ну це сексизм відвертий. Раз. І також я читала от сьогодні буквально, що сказала одна з волонтерок з цього приводу. Ну вона дуже обурена, і власне то ще момент такий, що багато саме чоловіків воюють, і жінки взяли на себе таку роль, як саме волонтер, що вони можуть з тилу допомагати. І тут це ще більше обурює, бо ну це до жінок, от якраз так відноситься. Але це знов таки мені здається, просто доводить, що він поводиться як русня, і це дуже багато про це прям писали. Бо що музика така дуже примітивна, і знов таки тут ми бачимо, що людина написала пісню, не розуміючи контексту зовсім. Тобто, ну так трапляється. Можна я тут дещо посперечатися, тому що як на мене, ну якщо взяти так загалом творчість, то це завжди було щось на грані провокації. Ну, типу, ми розуміємо всі слова, які починаються, ми розуміємо, що це інше слово, і ну цього контексту справді в нього дуже багато. Мені здається, що тут момент викликати в нас таку реакцію був спеціальним. Ну, я це бачу щоб саме так. Типа, звичайно. Піар, це ж піар. Так, так, тому що ну, людина, яка там фактично розуміє, що в нього якийсь там закат творчества певне відбувається, тобто просідання популярності в рідній державі. Він закатати так, повністю. Тема, так, тема, звичайно, ну, для людей, які справді волонтерили, це і чоловіки, і жінки, тому що я працюю в благодійному фонді, і в нас абсолютно однакова кількість, мабуть, і волонтерів, і волонтерок, тому що потрібні умовно і чоловічі, і жіночі руки, і це не лише справа одної статі або іншої. З приводу того, що це в цілому сексизм і образа, звичайно, але якщо говорити про це як про пісню, яка має фактично заробляти кошти для цього виконавця, зараз з кількістю обговорень і нашого хейту, він заробить тупо ту кількість грошей, на яку планував. Ну, він там, що, в принципі, продовжує заробляти на тих піснях, я так, ну, я майже впевнений на тих, що і були попередньо, ну, трошки додасться пісня. А можна я скажу? То, просто, що сама творчість, ну, ці, як то кажуть, як називають в середовищі мистецькому, ця каламбурошна, якою він звик використовувати саме в стилі написання текстів, дуже добре, що вона перестає бути актуальною для суспільства, тому що всі ті про чумачі чи весна, про його іголочки, і всі остане, все те, що москалі зараз теж співають і до сих пір теж слухають. Тому, в принципі, уся ця каламбурошна, вона просто не стає, перестає бути актуальною. Оце мені здається, що головне. Він ж навіть там коментарі вже закрив у Ютубі, щось пишуть про це. Набридло йому читати, да, набридло йому читати. Він це плюс ще хотів виставити як благодійність, бо там в кліпі вони ну, показують QR-код. Така, це, мені здається, мавітон будь-яку подію зараз вписувати благодійність. Звісно. Ми ще зараз з тобою ще у тих гвалтівників пригадаємо, які теж казали, ми там гроші так. на ЗСУ. Тому це зараз така прикришка, яка вже, мені здається, вже надії. Ти хотіла що сказати? Я хотіла сказати, що ми тут то сміємося, а може людина реально, знаєте, нічим платити в Іспанії за віллу. Він випустив пісню, він розуміє, що це ненадовго. Просто зараз послухають, зароблять гроші, людина заплатить за дом. Що тут не ясно? Складні часи. Я не хочу там казати там про розбирати його творчість, скільки вони заробляли. У нас була певна проблема, навіть не говорячи саме про цього виконавця, певна проблема закритості шоу-бізнесу, тому що там умовних 10 людей були на всіх шоу, сиділи на всіх журі, і інших імен не з'являлося. Якщо там люди просто цікавились українською музикою, так, вони по бабликам могли знайти багато чого цікавого. Але, як то кажуть, десь з'являтися на якихось інтерв'ю чи на якихось крупних проєктах, завжди були там десятка імен, які не змінювалися, це вже було там багато років. Тому просто зараз прийшов час тут теж змінитися суспільству і теж змінити своїх поп-ідолів так званих, тому що вони дивляться, хто як себе повів, хто захворів, хто поїхав. Зараз я не знаю, що буде з шаленою кількістю вовчиць. Мені здається, що вся ця аудиторія перейшла до Арестовича. До Арестовича? Я думаю, що так. Він зайняв це нішу. Ну, мені здається, що до того хлопця теж співучого Півоварова зараз всі. Ні, він молодий. Для вовчиць треба щоб хтось дорослий. Так і вовчиці ж там підтягуються за віком. Це так. Тому, в принципі, це теж змінюється, що є для дівчат якісь нові виконавці, якісь там для хлопців якісь свої нові, там, не знаю, теж проекти. Може, нарешті вони перестануть слухати московський кальян-реп. Коли це вже закінчиться, не знаю. Але маю відчуття, що це теж повинно змінитися. Чомусь ми полюбляємо так брати не найкраще іноді, але
якось змінилося? Ну, я пропоную обговорити ще одну таку хайпову новину. Власне, Тетяна її запропонувала, ви хотіли про це поговорити. Це скандал, який стався. Ну, от Юра якраз сказав про поп-ідолів, і також є такі люди, як лідери думок. Таким висловом найбільше характеризують блогерів. От, власне, одна з блогерок вирішила так хайпонути на дорожньо-транспортній пригоді, яку вони створили зі своїм чоловіком, і яка потім переросла в бійку з поліцейськими. Я пропоную подивитися фрагмент відео, власне, що відбувалося. Там... Така історія. І з цією історією просто не було б. Ну, вони самі створили цю історію, і мені не подобається, що у нас, до речі, на дорогах в Україні, особливо в нашій частині України, є певна, як це називається, дідівщина, да? Що чим дорожче в тебе автівка, тим менше ти маєш дотримуватися. Мудавщина, я б це так назвала. От мені не подобається, коли я, наприклад, їду греблею, от у мене вчора була така історія, що я їду греблею 60 кілометрів в лівому ряду, і мені дві машини блимали фарами, щоб я звільнила їм проїзд. Тому я їду взагалі... в рамках режиму. Я розумію, коли це на трасі, але не в місті, коли обмежена швидкість 50-60-40 на греблі. Я можу вам сказати, що фактично та проблема, яку ми зараз обговорюємо, проблема того, що в нас все ще популярні ось ці там кальянні репи, якісь виконавці русняві з якимись супротупими текстами, це все одне і те саме. Ну, це проблема... Це проблема культури, в першу чергу. Як би це так глибоко не звучало, так, вихованості, толерантності і цінності. Тому що бути чемним, бути вихованим і бути законослухняним – це поки що ще не модно. Тобто показати, що я можу щось зробити і мені за це нічого не буде. Це поведінка дорослої людини. Ти щось порушив, ти заплатив звичайно, штраф і поїхав звичайно. Далі. Звичайно, але цим... в нас, на жаль, бути, платити податки, слухатися правил дорожнього руху і робити ще дуже багато речей, які в цілому відповідають поняттю нормального громадянина, ще не є нормою. І для людей поки що картинка не вкладається, що донатити на ЗСУ – це дуже гарно. Але ти можеш бути громадянином ще й в інший спосіб. І мені здається, що через цей момент, що якщо ти любиш свою державу, то ти не лише візуалізуєш свою любов через татуювання, прапори і ось всі ці речі, коли ми говоримо, що я люблю Україну і буду підтримувати, а ще ти, як цивільна людина, яка залишається жити на цій території, маєш дуже багато способів показати, що ти українець і громадянин. Тому що за українцем сьогодні є синонім людина європейського типу, європейської поведінки. І це може бути крутим, важелем. Це нам таке є бажання. В тебе є таке, в мене є, в нас може є, ну не всіх так. Просто говорити про те, що я українець, і я люблю свою державу, і я громадянин європейської
типу держави. І така поведінка – це абсолютно речі, які не поєднуються. І коли людина зрозуміє, що просто робити показушні якісь штуки, багато говорити і доєднуватися до якихось загальних рухів інформаційних, поведінкових, це не завжди робить тебе по-справжньому українцем. Тому що українець – це, в першу чергу, людина законослухняна. Людина, яка, в якої зламаний ось цей момент того, що не заплатити податок – це я класно зробив. А в мене є відповідь, і приховав. В мене є це ховається в культурному закривай коді. Закривай теми, нам не вистачить часу до кінця програми, тому що насправді я зараз буду ще пригадувати, стільки там, давай бути актуальними. Давай по черзі. У мене... Дивись. Я закипаю потроху, тому що насправді мене ця тема дуже чіпляє, чесно така скажу. Поведінка, на жаль, це є частиною радянської спадщини. Тобто це чому? В Радянському ж Союзі не було автівок дорогих. Не було автівок. І, але і вчилися, якщо ти начальник, в тебе Волга, може тоді тільки не така. Не знову історія. Радянська система побудувала таку цивільну структуру, що ти хочеш домінувати над іншим громадянином, над іншими людьми в суспільстві, своїми зв'язками. Коли треба було дістати палку колбаси, ну, знаєте, коли вони ж спеціально це робили, щоб звичайні атрибути побуту... Людина зі зв'язками, яка може дістати якийсь дефіцитний товар, якась... вирішити якийсь спеціальний... Тьотя за прилавками... Да, устроїть в больничку... Якась тьотя за прилавком, ще. Яка торгує ковбасою, вона є по суті Господом Богом для цілих родин, яким буде або не буде що їсти ввечері. Ну, знаєте, тобто, і отут така сама історія. Така, тобто, таке як бартер, да, в суспільстві. Ти мені, я тобі, ну, тільки якимись послугами. Це означає, да? Що я хочу тебе принизити будь-яким можливості, яка є у мене. І от він вже каже, да я щас позвоню, да ти знаєш, хто. От це всі ці розмови, на жаль, вони всі прийшли з радянською спадщиною. І а чим скоріше ми в собі будемо викорінювати. Ну, тобто, що таке демократична держава? Це означає, що у тебе дуже дорога машина, а в мене звичайна машина, наприклад. Але за правом дорожнього руху це транспортне... Двоколісний транспортне средство. Да, да. Транспортне засіб. Я просто скажу, що ну, там не написано в правилах, скільки коштує твій автомобіль, от, чи правий, чи не правий. Якщо ти приїжджаєш... А в нас це чомусь вважається за фактор. Більш того, да. Я тобі скажу, що... Тому що ти когось знаєш. Якщо тебе така якась дорога машина, ти когось знаєш, тебе краще не чіпати. Ні, нас, я кажу, більш того, багато чоловіків саме з цього принципу і купують такі автівки, щоб було на дорогі страшно. Щоб тобі поступалися полосою, це правда. Ну, скільки говорять про те, що там і свої якісь комплекси закривають, там, коли купують великі автівки чи ще щось. Ну, от... Просто закрити комплекс і потім створювати небезпечну ситуацію. А для людей, яким це подобається? Ну, давай, типу, ти хочеш купити давай, машину, щоб рівні, тобі... Да, рівні, щоб да, тобі... рівні приклади так. Було. Ми були, коли ось останнього разу приїжджали до родичів в Одесі, до нас впритик починає до нас прям наїжджати, сигналить... Я зараз хотів додати швидко, ну там десь 300-400 тисяч доларів коштує така автівка, така зелений Lamborghini Urus, і такий прямо дивлюсь, думаю, може на нас, на всіх так. Потім бачу, сидить якась дівчинка, яка там вирішила, що насправді в мене 300-400 стоїть автівка, я можу їздити, як я хочу. Да. Як пройти цей процес еволюції? Зараз в мене до вас конкретне прикладне питання. Ну колись було модно золоті зуби мати, зараз добре, що такого нема. Колись модно було купувати, і, на жаль, трошки ще це залишилося, найтовстішу цепуру і виходити з нею на пляж. Залишилися ще такі люди, хай, ну поступово це відходить. А може коли, це утяжелітель, він плаває, і утяжелітель, щоб да, було коли краще. Відійде ось ця мода, що треба купувати ось ці зв'язки, купувати найдорожче авто. Я вчора в тіктоці бачив відео, коли їде людина з України, каже, я ось зараз за кордоном в Європі, не пам'ятаю країну, каже, якщо я бачу BMW там і останньої моделі, найдорожчу, найвелику, ну 99,9, коли я під'їжджаю, я бачу українські номери, тому що каже, ну не прийнято в людей, як жартують про французів, французи купують одну автівку на все життя, поки вона зовсім не стане, не зламається. Тому в них там, ну, своє специфічне відношення до автівки. Ну, вони дійсно, вони купили автівку і все. Вони їздять, поки вона не зупиниться. В них немає цього фетішу. Хоча ти кажеш, що це совок. Не зовсім. Давай візьмемо в сторону шоу-бізнесу Америку. Ну, на всю цю індустрію з хіп-хопом і
шоу-бізнесом, яку б принесла до нас, і я її дуже люблю. Це найколоритніший мій стиль музики. Все, що стосується афроамериканської музики, я дуже полюбляю. Але там використовується з точки зору шоу-бізнесу і все. Вибач, не я знайшла речі, які це пов'язують. Це синдром бідності. Тому що фактично хіп-хоп – це, ну, якщо історично… Музика спротиву. Так. Тобто, тоді показати, що я, типу, я на бабках, це було клас. І головне, щоб це було на тобі, і цепочка, і машина. Це дуже пов'язані речі, тому що, ну, можливо, поведінкове те, що... Немає в житті там таких пріоритетів у звичайних американців. Це є якась там прошарка шоу-бізнесу, яка, ну, це як стиль музики, як, ну, як звикли, там рок-музикант просто з гітарою. Просто для них ця проблема бідності, вона була локалізована. А в нас ця проблема бідності захопила, ну, колись, і вона поки що залишається цілу країну. Це правда. Тобто виживати, на жаль, на якісь мізерні соціальні виплати або працювати справді на якихось недооплачуваних роботах, це все ще норма. Ну так, дивись, у нас одного часу, ну, по типу були гроші, але не так достатньо, щоб купувати на дорожчі автівки. Що робили українці за аналогом країн-сусідів? Вони купували всі ті ж самі дорогі автівки, але в кредит. Був же ж, пам'ятаєте, десь кінець 2000-й, початок 10-х, що всі купували найдорожчі машини в кредити. Я це завжди порівнюю з дієтою, коли ти довго не їси солодкого, десь місяць. І потім, ти готов віддати всі гроші лише за ось цю цукерку. Ну, це щось подібне. Коли ти все життя бачив, що є такий спосіб життя, який тобі, ну, на який ти реально не заробляєш, який тобі, ти не можеш оставити. Якщо, наприклад, людина з дитинства має гроші, але все одно от потім, коли виростає, має отакі от мажорські замашки. Це цікаве питання, тому що там, мабуть, більше працює цей момент звички. Там є вже ось такому. У нас фактично кастове суспільство, про це треба говорити відкрито. Ага. І ти підтримуєш цю касту, відповідно. Тобто ти вже не знаєш іншої моделі, ну, як себе поводити. Мене на зустрічі не так будуть сприймати, якщо на мені не будуть такі годинники, така автівка і такий місць життя. У мене колись була розмова тут дуже заможним чоловіком. Ну, ти бачиш, в Запоріжжі. Так, в Запоріжжі. У нього, давай так, ну, таке... Великий, ну, бізнес. Він мав відношення до бренду, який ви всі знаєте. Ну, там. Ну, добре. Великий бізнесмен. Дуже, дуже. Національного рівня. І ми якось також говорили там щось. Він мені сказав таку фразу, над якою я, чесно, думаю вже декілька років. От він мені сказав, мою дружину... Тепер ми будемо з тобою думати, так? Ні, він мені каже, а мою дружину не зрозуміють, якщо вона буде без шуби. А я просто не їм м'ясо, мені не подобається вся ця історія. І я кажу, бляха, в тебе стільки грошей, в тебе є яхта, дім, розкішні машини. Невже тобі треба, ну, підкреслювати свій, всі знають, хто ти просто. Невже тобі треба підкреслювати статус своєї родини, шуби. Ну, знаєш, для мене, от, для людини 21-го століття, це дуже дивні такі хибні стереотипи статусу. І от, на жаль, просто дуже багато людей досі живе в тому, що мені для того, щоб мене нормально сприймали, мені треба там якісь зовнішні атрибути, остання модель айфону, там якась велика машина красива, іменні номера. І при цьому ці люди можуть жити в зйомній квартирі або там, не знаю, десь в Хрущовці, ну, при всьому цьому зовнішньому, тому що вони додому нікого не запрошують. Ну, да, всередині, що ніхто не побачить. А на тачки вони там когось підвезуть. І ну, оця і така десь, історія десь дуже часто. В ресторані часто. Вони посидять. В ресторані посидять, посидять зобов'язані. Так. Тому що, якщо вони там на ці вихідні не прийдуть там, де всі їхні друзі, то їх не зрозуміють. Да. Щось там скажуть, що ой, щось у них не те. Щось не... Ну, більше от, його не звемо там. Складно, насправді, цього позбутися, мені здається. Я не знаю, що для цього повинно... Просто... Чи повинні всі бути ці блага доступними, чи повинні ми просто зсередині змінитися? Ось ти маєш поважати де один одного. Якщо причина? Я тебе поважаю, то я тебе не підрізаю на дорозі. Розумієш? Ну, типу, це ну, питання самоповага один це до одного. Те, що вклали батьки, це виховання, мені здається. Ну, так це повинно спрацьовувати. Ну, є ж батьки, які виховують дітей в іншому ключі. Ну, типу, іди дай здачі, ілі, якщо ти тут зараз не покажеш, що в пісочниці головне, то все життя таки будеш невдахою. Ці моделі ще все ще є. Я особисто це спостерігаю до цього часу. І саме тому ми повинні зрозуміти, що ці всі пабліки, які толерують кількістю ДТП, кажуть, ой, щось сьогодні дуже багато ДТП. Питання в тому, що насправді дуже багато людей, які ці ДТП створюють, звичайно. І просто не звертають уваги на ті правила, які в нас є. Тому в нас так багато ДТП в Запоріжжі. Тому що ми розуміємо, що наше місто зараз як гуманітарний хаб приймає багато людей. І багато автівок, багато людей, які звикли жити за зовсім іншими принципами. Скільки зараз прикладів, коли ми кажемо, о, хто де паркується, це парковка, це взагалі окрема історія. Це так, це наше відношення до життя і один до одного, тому що ми звикли, що по типу, як то кажуть, бій першим, щоб не ось таке відношення людей. Ти виходиш на вулицю, неначе ти вже чинив спротив. Оця психологія, що тобі треба чомусь
щось колись доводити, що ти є крутіший, нагліший, сильніший. Чомусь це є сенсом, ну, життя багатьох. І ось якось цього комплексу, а це ж комплекси насправді, будь-який психолог скаже, як і великі будинки, дорогі автівки, і ось це перша хамська поведінка, це, в принципі, звичайні людські комплекси, яка людина ось так себе захищає. Як ти кажеш, як сказала йому мати чи батько в дитинстві, треба першим це зробити. Ну, а як цього позбутися, треба було сказати, треба поважати один одного, якщо ти там, наприклад, ну, не можеш з цією людиною спілкуватися нормально, значить не спілкуйся взагалі. Може, треба, щоб просто це не працювало в суспільстві. Якщо людина бачить, що це працює, що це інших залякує, що він тепер, ну, король це чи королева в шубі, чи король на автівці. Якщо ми не будемо сприймати, може люди цим не зможуть користатися. Ми вже час закінчили. Я зрозумів, ти так дивишся. Висновок, бути чемними, поступатися дорогою, пропускати пішоходів, особливо якщо дощ або сніг. Але хай пішоходи не забувають бути помітними на дорогах. Бути чемними, не бути як москалі, бути класним українцем. Дякую вам, що прийшли сьогодні. Дякую за дуже цікаву розмову. Такий насичений ефір сьогодні вийшов. Поважайте один одного, будьте чемними, будьте добрими один до одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо, все буде добре та бережіть себе.